70-річний Микола Шеретун, житель села Іванківці Бердичівської громади, за 6 днів сконструював пересувний дровокол та за один день – генератор. Дровокол чоловік назвав «Байрактаром». Він говорить, що колоти дрова сокирою займає багато часу, а з його дровоколом це виходить набагато швидше. Без напряга, без нічого, не треба махати сокирою, тому що розколоти деякі дрова сокирою взагалі неможливо. А це собі стоїш, відпочиваєш. Тут фактично використана гідравліка сільгосптехніки. Розумієте? Масляний насос, двигун крутить масляний насос, який создає великий тиск, подає на розподільник, і тоді гідравлікою воно давиться це все. От це з трактора, це я купував, то підібрав сільгосптехніки. Саме головне на його настроїти, розумієте? Тому що я настроюю його, напевно, ну, з неділю. Тому що треба підібрати відповідний і тиск, щоб був, і оберти шківів, щоб були правильні. Ну, це така робота, така скрупульозна, розумієте? Але воно, якщо робиш, то воно все вдається. Періодичне відключення електроенергії змусило чоловіка зробити і генератор. Спочатку думав купувати його. Я підійшов в магазин, подивився на них, але бачу, що вартість дуже-дуже-дуже дорога, і вирішив собі так самому зробити. Це чисто любопитно. Я включаю його, виключаю на лічильнику автомати, в розеточку включаю. У мене працює циркулятивний насос, у мене працює телевізор, у мене освітлення є. Ну, я не скажу, що він дуже потужний, але до кіловата енергії він мене дає. Дешево і сердито. Микола Шеретун говорить, що скільки себе пам'ятає, стільки щось робить своїми руками. Запчастини для своїх винаходів чоловік купує на металобазі. Це все, що я маю, я фактично збирав на металобазі. Там, де люди здають металолом, я приїжджав, частенько я там гість, ходжу, шукаю, людина привезла, якби викнула, а я його це все, ну, якби скуповлюю, привожу собі, мені його віддають, там, ну, так, збираю. З магазина я нічого не купував, абсолютно. В планах у чоловіка зробити переносну міні-електростанцію. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.